Пап, а можна я піду трошки погуляю? Да, Дімка, можна. А можна машинку собі візьму? Ну, бери машинку, тільки недовго, час і щоб був вдома. Ну, добре, я недовго. Все, я пішов. Іди. Ох, як я тебе люблю. О, ти вже є? А машинка де? Петька забрав машинку. Що? Петька забрав? Іди в кімнату, я зараз. Добре. Зараз я в нього заберу. І машинку, і все забрав. А де твоє пиво? Петька забрав. Ти чого не сказав, що він живе в 11 класі? Добрий Петька. Не так обідно тепер. О, ти все сидиш? А що робити? Посуда помита, їсти наварено, в телефоні сижу. А давай в ігру зіграємо. Давай, що за ігра? Ну дивись, я тобі даю 200 доларів, а ти просто 15 минут помовчиш. Що? Та легенько, давай. На. О, отлично. Я тобі хотів сказати, що я з мужиками сьогодні йду. Мене цілу ніч не буде. Ми там по клубах, бар, сауна, баня. Дівчатки, це, не дзвони. Все, давай. Це мало. Мам, можна я піду погуляю? Ні, не можна, будь вдома. Мам, давай тоді пограємо ігру. Я даю тобі 100 доларів, а ти закриваєш очі, 15 минут посидиш і все. Ніяких ігор, в мене вже 200 доларів є, а ти будь вдома. Ну і ладно. Пап, потрібна твоя допомога. Да, синок, звісно допоможу, що таке? Пап, ми там в дворі договорились грати в футбол 5 на 5, двір на двір. Без мене там буде четверо. Ну? А мама мене не пускає. Хочу, щоб ти договорився з мамою, щоб вона мене відпустила. Футбол це хорошо. Добре, піду зараз договорюсь з мамою. Добре, давай, я чекаю. Ну що там, па? Все, синок, договорився. О, добре, то я збираю. Ну є одне но. Яке но? Вона тебе відпустить, коли ти прибереш всю квартиру і помиєш ванну кімнату. Капець! Ну так. А хто ж там буде грати? Їх буде четверо. А футбол піду, поки я пограю. Мене в дитинстві Карлсоном називали. Може Карлсон? А яка різниця? Карлсон. Карлсон. Пограю і не хуже тебе. Все, давай. Блін. Добре. Пап. Да, Діма. Папа, давай пограємо хованки. Дімка, які хованки? Ти не бачиш, вон Ютуб не можу ніяк включити. Ну, пап, ну трошки. Біжи, ховайся, я буду шукати. Добре, давай, я ховаюсь. О, наконец-то. Ну чого він так довго не шукає мене? Капець. О, а що це таке? Є ідея. Пап, ну чого ти так довго мене не шукаєш? Я просто давав тобі більше часу сховатись. Це добре, що ти мене так довго не шукав, бо я дещо знайшов. І що ти там міг знайти? А от що знайшов. Ага. Дімка, віддай! Ні-а. Не хотів грати хованки, тепер прийдеться грати доганялки. Не віддам. Ну і сказав. Дімка, я вдома. Пап, я тут. Пап, а що ти мені нічого не купив? А чого я тобі мав щось купляти? Ти що забув? Та нічого, я не забув. А що я мав забути? Ти що забув, який сьогодні день? Понеділок. Який понеділок, пап? У мене сьогодні день народження. Та нічого я не забув, зараз. Купив зараз. От, Дім, на, тримай. З днем народження. Ой, просили, о, дякую, така прикольна. Поміряй зараз. Пап, так вона маленька на мене. Дімка, ну я не винен, що Коля наш сусід в першому класі. Це ще й Колькіна. Пап, дай ключі від машини. Ну добре, бери, таки акуратно. Дякую. Да, все буде добре, не переживай. Через 2 години. Пап, я тобі тут пивка купив, горішки, все як ти любиш, на. А що ти такий добрий? Що з машиною? Ну зовсім трошечки. А ну ходи, подивимося. Пап, я не можу бистріше. Давай, ходи бистріше. Та йду, я йду. Дімка, це що таке? Пап, та там зовсім трошечки, там так було. На наступний день. Ну. Дімка, дай телефона пограє. Ну на. Це тобі за машину. На, Дімка, тримай. Пап, а що ти таке?
А там зовсім трошечки. Там так було. Пап, так це ж твій телефон, я свій на зарядку поставив. Пап, в мене для тебе ще хуже новини. Що ще може бути гірше? Там тебе в коридорі дядь Льоня чекає, якому я в'їхав в бампер Рендж Ровера. Єп твою мать! Де той папа? Обіщав мене навчити їздити. Це ж треба було стільки випити, щоб пообіщати тобі навчити їздити. Чого ти зіньками кліпаєш? Заводь давай. А, завожу. Просто ти щось казав, я просто дивився на тебе. Ого, як кричить? Конечно кричить, це ж тобі не велик, тут 115 кобил. А ну все, пап, що далі робити? Давай, задню включай, давай назад. О, в мене получається. Получається, получається. Не сигналь, не треба. А чого не можна сигналити? У дядько з джипа зараз вийде, нам двом по шиї надає. Притормажуй трохи. Що так тормозиш? Та ти ж сказав нажати на тормоз, я нажав. А тут поморгай, треба пропустити. Що ти робиш? Ну ти ж сказав поморгати, я поморгав. Боже, який ти тупий, так похожий на свою маму, що капець. Інтересно, а мама казала, що я на тебе похожий. Так, і що я прийшов сюди робити? О, пап, ти в гаражі? Да, Дімка, в гаражі. Он збираюсь машину крутити. Па, мама казала, що ти коли йдеш в гараж, вічно маєш напитись. Не напийся, пожалуйста. А ні, не нап'юся. Яке нап'юся? Мама плете, менше її слухай. Точно? Дімка, обіщаю, не буду пити. Ну добре. Сука. Ой, блін, забув сказати, мама просила перенос. Пап, забув сказати, мама... Пап, ти ж ти казав, що ти не будеш пити. Дімко, то я горло просто полоскав, щось горло болить. Зараз йду. А, горло полоскаєш? Ага, мама просила взяти переноску, коли будеш йти заража. Добре, давай, я скажу, що ти горло полоскав. Ну все, синок, приїхали. Ага, приїхали, пішли до хати. Ні, синок, я не піду. Чого це? Та з мамою погіркався, не піду, буду в гаражі. Так, папа, настав час поговорити з тобою по-чоловічому. Ну давай. У тебе є два варіанти. Перший – це ти лишишся в гаражі, вип'єш грам 100-200 горілки, і через якусь годину-дві прийде мама і почне тобі тут мозг. І ти все одно підеш до хати. Варіант два – ти зараз підеш зі мною до хати, ми просто пограємо трошки конструктор, і ти ляжеш. Якщо не бовтнеш ніякої єрунди до мами, то все буде добре, і ви не посваритесь, і ляжеш спати. Який варіант вибираєш? Варіант два, звісно. Ну, правильний вибір, пішли до хати. Ну добре, пішли. Чуєш, синок? Звідки ти знаєш такі слова? До мене просто мама дзвонила, і я заповнив слово в слово, і от тобі передав. Так, Вітя, хватить сидіти. От є карточка, на ній 30 тисяч. Поїхали купимо генератор. Як зимою без світла? Ну ти, звісно, древня мать. Можна ж зараз все в онлайні, ще додому привезу з доставки. Ну давай так, мені все одно, лиш би був генератор. Давай, номер карточки, зараз я скину їм гроші. Ну що там, скину? Да, кажеться, скину. Ну і що він пише? Коли буде? Поки що не відписує. О, підписав! Що відписав? Без лоха і жисть плоха. Кажись, кинули. Ну от, я ж тобі казала, а ти доставка, доставка, ну хіба я знав. Ей, мам, пап, а чого ви тут кричите? Та от папа твій лошара скинув гроші 30 тисяч, а генератора тепер не буде. Що нам робити зимою без світла? Та хіба це проблема? Тримайте, я думаю, цього вистачить на два генератора. Купите ще в село. Ой. Дімка, ти не звертай уваги, вона вже третій раз падає. Зараз встань. А, понятно. Дімка, а де ти взяв гроші? Та як де? Заробив. Стільки? Де? Тут. Алло, доброго дня. Алло. Ви були в нас записані на зачіску, ми хотіли сказати, що сьогодні в нас не вийде. Ну як так, дівчата, я на сьогодні записувалась. Це ж якось несерйозно. Ну ми вас розуміємо, але вибачте, сьогодні ми вас не приймемо. Срам придів з горилотів. І що мені тепер робити? Мені на зустріч випускників. Як я з такою зачіскою? О, мам, а чого ти плачеш? Дімка, та от обіцяли мені зробити зачіску, і вже кажуть, що в них не виходить. А мені на зустріч випускників, як я от такого піду? Мам, та не хвилюйся, все буде добре, порішаємо. Як ти порішаєш? Зачекай годину, зараз я прийду. Ну все, мам, порішали, знайшов тобі перукарню. Вау, круто, Дімка, то це ж треба тепер подзвонити, спитати, чиє місце. Мам, яке дзвонити, ти не так поняла? Я купив тобі перукарню, тримай документи. Перукарню купив? Моя? Да, вона тепер твоя. Дімка, а де ти взяв стільки грошей? Мам, ну як де? Заробив. От тут. Алло. Алло. Ну що, Кать, ідемо сьогодні гуляти? Ні, Вовка, на жаль, сьогодні не вийде.
Як не йде? Ну ти ж обіцяла. Мене запросив на побачення Колька, і я піду з ним, бо в нього є машина, він хоч мене зможе покатати. А ти що? Кать, послухай. Все, Вовка, давай. Вибила. От так завжди, в того Кольки є машина, він її може покатати. О, Вовка, а ти чого такий злий? Ай, Дімка, не питай. Катя мала йти зі мною на побачення і відказала. Пішла з Колькою, бо в нього є машина і він її покатає. Угу, поняв тебе, порішаємо твоє питання. Та як ти можеш порішати? Засікай годину, скоро я буду. Ну все, Вовка, порішаю твоє питання, але тобі треба буде поїхати в центр. Ти купив мені машину і вона в центрі? Та ні, яку машину? Я тобі купив цілий автосалон, будеш кожен день возити на других машинах. Автосалон? Тепер точно всі дівки мої. Дякую, Дімка, а де ти взяв стільки грошей? Вовка, ти вроді старший брат, а питаєш таку дурню. Де? Заробив. Алло, Вітя. Да, здорово, Петрович. Ти знаєш, що згорів двигун на першій машині? Да, знаю, що згорів двигун. Короче, Вітя, згорів на твоїй зміні, нічого не знаю, щоб завтра мені був двигун. То як? То ж за нього електрики мають відповідати, Петрович. Все, я сказав, давай. Ту, блядь, своїм двигуном. Пап, ти чого розкричався? Та на роботі згорів двигун на першій машині. І тепер дзвонять, кажуть, що я повинен принести такий самий двигун або купити. Та не переживайте так, порішаємо твоє питання. Та як ти порішаєш, бо треба шукати двигун. Засікай годину, через годину буду. Пап, порішав я твоє питання. Що, серйозно? Ти купив мені двигун? Ну як двигун? Завод двигунів тобі купив. То добре, я зараз подзвоню до Петровича. А Петровичу вже можеш не дзвонити. Він же там не працює. Як не працює? Та і ти там не працюєш. Як я не працюю? Ти вже директор цієї фірми. Я тобі її також купив. Ахуєць. А де ти взяв гроші? Пап, ну як де? Я заробив. Я зараз дуже добре заробляю.